Автомобіль не розкіш, а засіб пересування. Ця теза, як відомо, виникла на початку ери автомобілебудування. З тих пір багато чого змінилося, і комфорт та розкіш під час руху високо цінуються. А тому автівки випускаються заводами на будь-який смак, в залежності від гаманця потенційного клієнта. Хтось підмітив, що затемнення додає особливий домашній затишок у салоні. А тому ще й з радянських часів мати машину із затемненим склом вважалося особливим шиком. Втім, на кількість світла, яке повинно проникати через скло автомобіля, встановлено відповідні світові стандарти. Процент пропускання світлопленки має бути не менше 70% бокових стекол водителя обзора зліва і справа. Якщо ж цей показатель ніж 70%, то пленка по ГОСТу не проходить. Якщо іще кілька років тому автоінспектори не дуже то й звертали увагу на те, чи затоновано скло автомобіля чи ні, то нині вимоги стали більш жорсткими. Ці требування по пленці ужесточені госінспекцією в зв'язку з тим, що відбувається велике кількість ДТП і також з тяжкими наслідками, причиною яких є тонирование стекол. Именно водители не успевают увидеть автомобиль либо пешехода при выполнении маневра какого-то, либо поворот, либо разворот. Ограничивает обзор. Да, данная пленка ограничивает обзор водителя. Зазначимо, що мова не йде про нові автівки. Тут при випуску машин на заводах уважно стежать за дотриманням вимог стандартів. Лише про автомобілі минулих років випуску. І якщо ці норми не дотримані, то при проходженні техогляду у автовласників можуть виникати проблеми. Водители приезжают на технический осмотр с тонированными стеклами, и степень затемнения превышает нормы, то такое транспортное средство, талон о прохождении технического осмотра на такое транспортное средство не выдается. Владельцу транспортного средства предлагается привести его в соответствие с ГОСТом 5727-88 года. Щоб стекла відповідали нормам прозрачності. Цікаво, а як учасники руху реагують на такі жорсткі вимоги? Ну, я думаю, що сильна темна тонировка вредна і плохо видно. Якщо легка, нічого страшного, я би її розрішав. А от то, що зараз це все в такий швидкий період, то есть происходит, люди приїжджають. Плохо, плохо. Є чим зайнятися, крім обдирання пленки і вичитування штрафів. Деньги зарабатывать не только для того, чтобы тут же их оплачивать на штраф. Видимость должна быть, машина должна просматриваться. Обзор, во-первых, не тот. Ну, в летнее время, да, я согласен там. Ну, кому как нравится еще. Стільки людей, стільки думок. Істина, як завжди, посередині. Але головне, щоб вона сприяла підвищенню безпеки руху. У цьому зацікавлені усі.